Знайомо, зима – прекрасна та водночас небезпечніша пора року. Найбільшу занепокоєність викликає ожеледиця лід. Найнебезпечніша крига є перша та остання. Пояснюється це тим, що вона надтонка. Визначити, наскільки міцний лід, допоможе колір. Якщо крига блакитна, лід надійний, міцний. А ось білий колір говорить про його тонкість. На льоду не можна. Заходити далеко від берега, ходити самому, а також збиратися на льоду великими групами. Підходити до ополонок, кататися біля них на ковзанах. З'їжджати на лижах чи санчатах з крутих берегів прямо на льоду. Також спеціалісти наголошують, що не варто ходити по водоймам із товстим шаром снігу. Адже під снігом крига тонша і може провалитися у воду. Проте у такому випадку головне не розгубитися. Якщо ви потрапили під лід, слід відразу кликати на допомогу. Не панікувати, а опираючись грудьми на лід, сунутися до берега. Не можна підбігати до товариша, який потрапив під лід. До нього потрібно приблизитись повзком, використовуючи для переміщення по кризі продовговаті предмети, такі як лижі, лижні палиці, дошки. А ще важливо не піддаватися паніці, адже летальні випадки найчастіше можуть трапитися через шок і порушення дихання. Зимова риболовля також вимагає дотримання спеціальних правил поведінки на льоду. Якщо це вже йде групами осіб, здійснюється вилов риби в зимовий час, то потрібно, щоб лід був хоча б 15 сантиметрів. Тобто, якщо ви бачите, що лід ще не сильно ставить, то краще не ризикувати своїм життям. Краще, відправляючись на кригу, взяти з собою захисний жилет та міцну мотузку довжиною в 15 метрів на випадок провалу під кригу. Саме лід може стати причиною травмувань, якщо нехтувати правилами безпеки. Тому в будь-якому випадку в екстрених ситуаціях телефонуйте 101. Наталія Чинталян, Правда тут лайв. Дякуємо усім за перегляд цього відео і вкотре нагадуємо вам, що ми чекаємо вас з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». А ми ще від вас чекаємо підписку, вподобайку і дзвіночок. Не забувайте це робити, для нас це важливо.